Перший в Україні, і в нас сьогодні ніхто не отримав. Ми отримали міжнародну акредитацію по всім навчальним програмам і загальну акредитацію нашого університету. Це означає, що ми офіційно міжнародною комісією признані в міжнародному стандарті, як в Європі і в інших краях світу. Наші програми навчальні такі ж, як і в провідних університетах світу. І з нашим дипломом, наш випускник може приїхати і в Америку, і в кожну країну Європи. І стандарт навчання його, і всі навички будуть такими ж, як і в провідних університетах. Тому до нас їдуть з усього світу іноземні студенти. І наші студенти, і ми з ними маємо контакти. Випускники нашого університету зробили асоціацію за кордоном. Вони з нами працюють, співпрацюють, допомагають, приїжджають на курси піздипломного навчання. І якість нашої підготовки підтверджена в багатьох країнах. Декілька років тому наша випускниця в Індії отримала перше місце серед на конкурсі всіх тих лікарів, які навчалися за кордоном, і в Америці, і в Європі. Наша зайняла перше місце. У нас є асоціація наших випускників в Каліфорнії, там більше ніж 500 людей. Професори в Америці є наші випускники. Міністр охорони здоров'я в деяких країнах наші випускники. І ми пишаємося тим, що медицина в багатьох країнах залучає наших випускників, і вони працюють в провідних лікарнях цієї країни. Я знаю, що в Європі багато країн орієнтуються на українських лікарів. І навіть в Англії, в Німеччині я знаю наших випускників. Декілька років тому на засіданні Європейського клубу ректорів, де я є членом, ректор з Чехії мені сказав такі слова: ми дуже вдячні Україні, вашим університетам і вашому особливо. Я питаю, чому? Ну, тому що якщо не вони, нас нікому було б лікувати. Тому що наші всі уїжджають в Німеччину, в Англію, в Америку, а ваші доїжджають до нас і лікують наших хворих. Це було як шутка. Але в цій шутці є дуже весома правда. Бо дійсно в багатьох країнах Європи працюють наші випускники, і вони працюють дуже непогано. І вони мають дуже високі посади, і багато з них є керівниками і клінік, і кафедр, і мають вже свої наукові школи і пишаються тим, що вони закінчили Одеський національний медичний університет.